Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про традиції святкування Нового року та Різдва. З нами заступниця директора Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Єварницького Валерія Лавренко. Валерія Лавренко – заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи, кандидат історичних наук. Має дві вищі освіти за спеціальністю історія та маркетинг. Одружена, улюблена страва – борщ. Хобі – стрільба з лука. Валерія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати з Нового року. Наскільки давня взагалі традиція його святкування? Я дивлюсь, ви до нас прийшли не з пустими руками. Такий цікавий реквізит, мабуть, якось пов'язаний саме з новорічними святами. Такі зимові свята, вони є доволі давніми. Тобто є свято Йоль там пов'язане з готськими традиціями, і вони були присутні в нашому регіоні, є слов'янське свято Каляда, тобто ці свята, вони були доволі давніми. Однак, так що ми можемо констатувати, що саме Новий рік відзначають, то, напевно, це з указу Петра І 1699 року. В цьому наказі прямо значиться, що Новий рік потрібно святкувати 1 січня, прикрашати свої будівлі різноманітними хвойними деревами, не ялинками як такими, а хвойними деревами і їх гілками. І в наказі також значиться, що відзначення Нового року потрібно супроводжувати стрільбою з невеликих мартирниць. От я принесла з собою приклад такої мартирниці. Тобто, вона не призначена для бойових дій, хоча абсолютно працює в якості такого засобу легкої піротехніки. І, до речі, ми перед ефіром з вами говорили, що вона зроблена з дуже такого цікавого матеріалу, як снаряд часів Другої світової війни. Да? Так, в нас народні вмільці переробили снаряд, який був в дуже поганій збереженості, і зробили з нього от таку от святкову річ. По-моєму, це дуже знаково. От в новорічні, в різдвяні свята в нас завжди є таке прагнення примиритися, відійти від воєнних дій. Це такий символізм в цьому того, що колишній снаряд перетворився на цілком мирну і святкову річ. От ви сказали про указ Петра І, це кінець 17 століття, стосовно святкування Нового року саме 1 січня, як ми зараз, власне, це і святкуємо, вже більше як 2 століття. Але я хотів спитати, у різні часи святкували і у вересні, і були такі часи, коли у березні. Наскільки взагалі важлива дата святкування і чому вона змінювалась? Чому, власне, Петро І, тоді ще не імператор, да, в майбутньому, російський імператор вирішив саме так? В дохристиянські часи слов'янський Новий рік відзначали 1 березня. 1 вересня війшла традиція святкувати Новий рік на наших теренах в часи після християнізації Русі, на теренах України. Що стосується того, коли відзначали Новий рік, ви знаєте, є такий дослідник Єн Мортімер, у нього є цікава книга, яка називається «Тисячоліття змін». І от він пише, що нове 16 століття
люди зустріли в різний час і починає говорити, що там 1 березня його зустріли такі-то, такі-то країни, 1 вересня такі от країни, на Пасху такі країни, на Різдво такі країни, і врешті-решт він називає 17 дат. Тобто для різних країн Європи новий 1500 рік почався в 17 різних дат. Так само, як і власне нове 16 століття почалося в 17 різних дат. І власне чому саме 1 січня обрав Петро? Ну, я думаю, що в нього такі суто практичні мотиви були, тобто закінчення сільськогосподарського циклу повне, відсутність якихось побутових проблем, або, можливо, таке традиційне Петрове бажання переломити все через коліно, да, і здійснити таку радикальну реформу, яка всім не подобається, але всі будуть робити це, бо ти такий дуже авторитарний правитель. А от на сьогодні, 1 січня, воно у більшості країн взагалі, от наскільки саме важливо, коли дата початку нового року, яке саме її наповнення? Тобто, чи це абсолютно важливо, тим більше ви сказали, от, скажімо, 16 століття починалося у 17 країнах і 17 різних дат? Це значно спрощує введення літочислення, введення там синхронізації якихось подій. Але є традиційні нові роки, там Китай відзначає його в лютому. Тобто з традиціями певних країн варто рахуватися і віддавати їм шану. А от якщо говорити про наші терени, про ту територію, яка от з 91-го року увійшла до складу сучасної України, чи є певні от традиції, які передаються із покоління в покоління, скажімо, навіть до тієї реформи Петра, про яку ми з вами вже сказали? Це скоріше різдвяні традиції. Власне, всі ці наші традиційні там колядування, щедрування, маланкування, вони мають давні слов'янські корені, існували далеко до Петра. Так, і власне, от ви згадали ще таку річ, що цим же указом було так передбачено те, що потрібно прикрашати свої домівки певними там хвойними деревами. Чи от наскільки саме ялинка або хвойні дерева, да, от ми знаємо, що зараз не всі ялинки ставлять, чи не тільки ялинки, да, от наскільки вона взагалі є давньою? І наскільки можна вважати ялинку саме символом Нового року, одним із символів? Ви знаєте, до Петра існували такі негативні конотації стосовно хвойних дерев. Тобто були окремі регіони, де ялина асоціювалася з деревом там смерті, з поховальним деревом і так далі. Наказ Петра, він такий був, знову ж таки, ще раз підкреслюю, що це переламати через коліно всіх. Бо ти так можеш. Да? Сама ялинка, вона за часів Петра не прижилася. Тобто в нього є констатація факту, що в наказі він пропонував прикрашати хвойними деревами, гілками хвойних дерев приміщення. Наскільки це виконувалося, це є питання. Так, із тих часів відома фраза російської мови, що суровість наших законів компенсується необов'язательністю їх виконання. Напевно, так. Коли ялинка саме як новорічне дерево проникла там на терени під Російською Україною, це пов'язується з німецькими колоністами, бо традиція прикрашати саме ялинку, вона німецького походження, і той же йоль, да, він тісно пов'язаний з хвойними деревами. Так, німецькі колоністи, да, щоб для наших глядачів було зрозуміло по часу, це який саме час? Це кінець 18-го і початок 19-го століття. Хвиля... Катерина ІІ і пізніше? І пізніше. Найбільша хвиля колонізації пов'язана все-таки з Олександром І.
І наприкінці 19 століття ялинка від німецьких колоністів перейшла в повсякдення там переважної більшості містян. І що цікаво, що її сприйняли ну як таке своє явище. Тобто, коли розпочалася Перша світова війна, зустрічати новий вже 1915 рік з ялинками заборонили ну, з метою викорінити все німецьке. Тобто, от, такі антинімецькі тенденції вони були взагалі характерні для початку Першої світової війни. Тобто німців там і били фізично, і закривали німецькі крамниці, і слово «бонна», там, ну, що значить «нянька», забороняли вживати, от, воно витісняється там, з газет. Да? Замість нього починається вживатися слово там, «гувернантка», «нянька», «доглядачка» і так далі. Ну і, власне, були відповідні розпорядження місцевої влади про заборону ялинок. Але населення ну, цю заборону не виконало. І тоді прийшла думка така, що привнести з цього зі змісту там ставити ялинку німецького характеру, зміст такий, що це патріотичне свято. І було навіть влаштовано ялинку для поранених військових. Її влаштовано було в Потьомкінському палаці, це сучасний палац студентів ДНУ. Тобто поранених військових занесли в палац або завели. Для них підготували ну, невеликий такий перформанс, і гімназистки вручили їм невеликі подарунки. Тобто було влаштовано солдатську ялинку. Да, от, під приводом цього німецьку традицію перетворили на свою, начебто патріотичну. Ну, а з іншого боку, просто цей звичай прижився і його не змогли витіснити. Так, тобто спочатку не могли привити цей звичай, да, а потім вже не можуть витіснити, фактично виходить з ваших слів. Ну, власне, так і було. Угу. Так, Валерія, а от ваше ставлення як історика до таких традицій, вони залишаються у нас, незважаючи на ті події, які відбулися у 2014 році, як святкування Нового року з Олів'є, з Іронією Долі, з Дідусем Морозом. І наскільки давній, до речі, давайте почнемо з Діда Мороз, наскільки цей давній образ? Ну, це образ ранньорадянський, тобто десь на стику 1920-30-х років він виникає. Особисто в мене немає такої ностальгії за іронією долі, Олів'є і прочим, і прочим. Власне, ну, я не вважаю, що це те, за чим варто ностальгувати. Угу. Все-таки є більш давні українські традиції, є Святий Миколай, як така альтернатива Діду Морозу, який традиційно вважається покровителем дітей, і ну, до них краще апелювати, ніж до неякісної докторської ковбаси. Ну, можливо, і якісної, там, дивлячись, як воно було. Да, у всіх по-різному. Хоча, якщо ви любите олів'є, то ну, не обов'язково чекати Нового року, зробіть собі олів'є. Ну, я не прив'язую цей салат до свята, власне. Ну, власне, якщо ви хочете там, подивитися фільм «Іронія долі», і він відгукується у вас в душі, да, то чому б його не подивитися, ну, власне, не на свято. Так, пані Валерія, Різдво. Пропоную поговорити про це свято, хоча у нас зараз святкують і 25-го, і 7-го, тобто і за григоріанським, і за юліанським календарями. Про це ми також трохи, я думаю, поговоримо. От взагалі, наскільки давня традиція святкування цього свята, вибачаю за тавтологію, вона співпадає з християнизацією Руси, чи, можливо, більш рання, чи, можливо, більш пізня? Як? Ну, ви знаєте, дуже мало наративів на момент християнізації Русі, які б фіксували ну, події по днях, а не по роках. Ну так, фактично писемності ж не було, да, як такої? Ну, писемні джерела були, але… Ну, іноземні, скоріше, так? Да? Ну, ми ж пам'ятаємо, той же, та ж повість минулих літ, вона розповідає по літам, да, по рокам. Угу. Тобто, літа такого-то і понеслося. Тобто,
немає фіксації по днях. І добре, якщо ми маємо уявлення про конкретний рік, а не про конкретний день. Тобто фіксувати, ну, таке от, що традиція відзначати Різдво була, ми можемо там століття з 16-го, 17-го. Да? Власне, 16 століття, Григоріанська реформа 1572 року, вона якраз говорить про те, що, і дискусія довкола неї говорить про те, що людям знаково було, коли відзначати Різдво. А раз вони сперечались з приводу того, коли відзначати Різдво, то, вочевидь, його відзначали. Да, про традиції, про якісь такі більш-менш усталені, ми з якого часу можемо говорити? Власне, стосовно цих дискусій, ну, вони певною мірою, я думаю, пов'язані з греко-католицькою унією, да, це кінець 16 століття. Чи це вже про певні традиції, які були десятиліттями, можливо, століттями, можна говорити вже про більш пізній час, які достаменно нам на сьогодні відомі? Ну, дивіться, народні традиції, да, народна культура – це те, що досліджує етнографія, і ну, у етнографії є певний такий дослідницький дедлайн, і він датується кінцем 18 століття. От. Заглибитися раніше кінця 18 століття нам дуже і дуже складно. А питання до вас як до історика, можливо, це не дуже стосується безпосередньо нашої дискусії. От ви кажете, кінець 18 століття, це така позиція етнографів, да? А із чим це пов'язано? Це недостатність якихось писемних матеріалів чи матеріальних предметів культури? Чому це так? Ну, кінець 18 століття – це була доба романтизму. І доба романтизму відзначилась якраз от інтересом до народної культури, і доба романтизму відзначилася тим, що з'явилися перші такі аматорські спроби зібрати цю народну культуру, з'явилися перші аматорські етнографічні експедиції, от такі вилазки в село, і от з цим пов'язан такий дослідницький дедлайн етнографії. От, хоча, ну, про окремі там традиції там того ж вертепу можна говорити і в часи барокової культури, тобто це початок 18 століття. Так, ну, а власне, скажімо, такі традиції, ну, на наших теренах вони відомі всім, да, як колядки, як щедрівки. От якось у часі ми можемо їх обмежити? От коли відомо, що там люди ходили по домівлях один одного, щось розповідали, вітали якось із святом Різдва Христового, як це? Ну, принаймні на етнографічний дедлайн ми можемо говорити, що це було. Це було присутнє, і вірогідніше за все, це традиція ще набагато раніше. От. Так, ну, власне, а далі? Якось вони відозмінювались? Ну, ми знаємо, власне, і повісті Гоголя, да? І, власне, літературні якісь моменти. От, чи зберіглись ті традиції, скажімо, у сільській місцевості, можливо, в першу чергу, до сьогоднішнього часу? Ну, я вам скажу, в нас нещодавно в музеї проходив такий захід, називався «Від Миколи до Йордана». Захід був присвячений, ну, тому, що приїхав до нас там театр народного співу «Радослав» і заспівав, ну, ті колядки, ті щедрівки, які ходили от на теренах нашої області. І я вам хочу сказати, що, ну, не дивлячись на те, що театр «Радослав» там збирає етнографічний матеріал там по лівому берегу міста Дніпро, то ту «Миланку», яку співали вони, я там знаю від бабусі. Да? От, тобто я, якби вміла підспівувати, але голосу не маю, то підспівувала би. Ну, моя бабуся, її молодість пропала на 1930-ті роки. Тобто можна сказати, що от від 1930-х років і до от сучасності мотиви меланкування, ну, вони плюс-мінус живі. Хоча по тій же найвідомішій колядці, там «Коляд-коляд-колядниця», да, ми чітко можемо фіксувати реформу гривні,
Тобто введення гривні в 1996 році значить, знаменувалося тим, що замість «а п'ятак не такий, дайте руб золотий», з'явилася оця присказка про «п'ятак не важний, дайте руб бумажний». Угу. Так, Валерія, от стосовно, знову ж таки, реквізиту, да, ми поговорили про мортиру, я хотів би спитати вас про, власне, таку традицію, як новорічні, як різдвяні листівки. От я знаю, що ви принесли до нас декілька таких цікавих цих із власних колекцій, до речі, із власних, так? Ну, вони підуть у фонди, зараз це ну, результат власних пошуків, а після так, опису так, іде процес вони... одягання рук. Рукавичок, тому вони що все поповнять таке, да. фонди Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Розповідайте, що ви нам принесли? Ну, власне, в мене є декілька листівок. Початку, одна кінця 19-го, друга початку 20-го століття. Тут листівки, власне, як Російської імперії, так і виробництва Німеччини, виробництва Великої Британії. Ну, от, напевно, найдавніша наша листівка, 1899 рік, написана з Німеччини, надіслана родині, яка мешкала у тодішньому Катеринославі, і на ній такий, ну, звичний для того часу мотив – це голуби. Ну і от, власне, на підтвердження от цього мотиву, так, ще одна листівка, також датована кінцем 19-го, початком 20-го століття, знову ж таки, з голубами і з віночком. Дуже багато в мене в колекції, в ті, що я принесла листівок, часів Першої світової війни. От, власне, така листівка зі Змієм Гриничем, ескіз сам 1912 року, але в роки Першої світової війни це от, цей сюжет набув трохи іншого значення. Значення в нього яке ж? Це Троїстий Союз, і кожна голова знаменує собою там, країну ворога. Ну, тобто ті, хто протистояли, зокрема, Антанті, зокрема, Російській імперії. Ну, так, от, власне, такий трихликий Змій Гринич. В Німеччині, якщо ми подивимося на листівки початку ХХ століття, то знову ж таки бачимо зимові пейзажі, от така ялинка, ще одна ялинка. Тобто, не дивлячись на те, що навіть час, ну, де зображена друга ялинка, дуже немирний, це 1916 рік. Ну, саме розпал одно, Першої світової. Такі мирні мотиви присутні були. Дуже багато дитячих мотивів. Німецька листівочка така чудова, де діти граються у війнушку, в передноворічну ніч, там в себе у кімнаті. Знову ж таки, ще одна німецька листівочка. На горі зображено ну, такий військовий сюжет, тобто там артилеристи щось заряджають, а знизу, знову ж таки, листоноша приносить листа, сім'ї вояка. От такий мирний мотив, надійшла в Кременчук листівка 1 січня 1917 року. От на ній дуже чітко видно дату, коли вона надійшла, і, власне, знову ж таки, тихо-мирно, і люди ще не відчувають того наближення революційних подій. Окрім листівок, була традиція надсилати солодощі. І в солодощах, власне, в цукерочних коробках часто були такі вкладиші. Це німецькі вкладиші. Тут в нас милі малі діти, знову ж таки, ялинка. Такі дуже теплі різдвяні сюжети, попри військовий час. Окрім того, в роки війни часто в якості листівки надсилали фотографії себе улюблених. Можна подивитися, отут от ззаду можна побачити надпис там «Посткарт», тобто це листівка, але спереду це от фотографія. Це саме часів Першої світової. Так, людей.
Я просто чого питаю, у мене залишились з фронту вдома фотографії, вони такі великі і так трохи навіть не схожі. Да. Ну і було характерно, що в воєнні роки, в Першу світову та й в попередні, початку ХХ століття, дуже були популярні дитячі образи, така от прям листівкова педофілія була, і от перед вами такий от курець, який також вітає з прийдешніми святами свою родину, і британські хлопчик та дівчинка, які також говорять про те, що в них святковий настрій. Так, Валерія, на жаль, у нас залишається дуже мало часу, але не можна не спитати, власне, ви є заступником, заступницею директора історичного музею нашого. А як музей святкує різдвяні, новорічні свята? Ну, ми, власне, знаємо про те, що у нас вводять от буквально днями локдаун. От якісь особливості, можливо? Ну, власне, в нас є деякі тематичні екскурсії, тобто для дітей це екскурсія «Попелюшка» і екскурсія «Новий рік» в музеї. Для дорослих в нас є екскурсія «Зимові свята у вирі історії», до речі, всіх запрошую, найближче відбудеться, да, всіх запрошую, одним словом. Ну, також в музеї є локація, на якій можна сфотографуватись, в нас там такий вінтажний ліхтар і ялинка, і ще ми видаємо з фондів музею, з листівок, такі закладки чудові, які можна отримати в нашому філіалі в музеї літературне Придніпров'я. Тобто, ну, ми святкуємо Новий рік традиційно екскурсіями, традиційно тим, чим можуть святкувати музейники. Локдаун, так, ми не будемо працювати експозиція, але музейники будуть готувати відеоконтент в часи локдауну, і слідкуйте за нашими сторінками в соціальних мережах. Сподіваюсь, що ми будемо радувати вас чимось добрим, світлим і дуже історичним. Що ж, Валерія, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із заступницею директора Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерією Лавренко. На все добре.